Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про те, що відбулася прем'єра українського повнометражного фільму Олесь Гончар «Слово як зброя». Детальніше про це сьогодні поговоримо з режисеркою та продюсеркою фільму Катерина Стрельченко. Вітаю. Я вас вітаю. Олег Олекчишин – актор, та Дмитро Шведов – актор. Так, я вітаю, що завітали. Дякую, що завітали. Катерина, вам слово. Розкажіть про стрічку, про те, як була презентація, де? Казати, що це була така велика прем'єра, не можна. Вона, скоріш за все, була символічна. Але ж у нас змінились обставини. І ми просто були вимушені провести таку невеличку прем'єру для двох людей, для дружини Олеся Гончара, Валентини Данилівни, і для її онучки Олесі, якраз на день народження нашого чудового письменника. По-перше, хотілося підтримати Валентину Данилівну, вона мешкає в передмісті Києва, теж хвилюється через ці події в Україні. А по-друге, хотілося сказати самим собі, що ми не зупинилися, ми все одно це зробили, ми її домонтували. Дмитро Панков приїхав буквально на день і от домонтував стрічку, доробив, ми змогли показати її нашим двом глядачам. Тобто така прем'єра для двох людей, але дуже важливих. Просто дуже дивні такі збіги. Сама прем'єра планувалася на 24 лютого, да? Саме в той день, коли на українську землю впали, да, перші ракети. І, звісно, ми зрозуміли, що ніякої прем'єри не буде, але от переглядаючи фільм і хлопці, які там знімались, можуть підтвердити, що можна провести багато паралелей. Паралелі якого плану? Ну, окрім дати, там головний герой – це людина, яка проявляє протест проти тоталітарної влади. Це Харків, який зараз закидають ракетами. Це Дніпро наш. Це Київ. І коли Гончар говорить в фільмі «Бомбили Київ», пам'ятаєте? Це твої слова, це твої слова. Ми ще монтували, і в мене було якісь такі дивні відчуття, от я реагувала на цю фразу. Тобто, я впевнена, що коли все ж таки у нас буде можливість провести повноцінну прем'єру, ми будемо зовсім по-іншому дивитися на цей фільм. Розкажіть трохи детальніше про жанр, наскільки великий фільм, так, хронометраж? Він вийшов більше години, година 15 чи 20, точно не можу сказати. Навіть я його ще не подивилася до кінця, тобто його змонтували і одразу переслали дружини Гончара. Дивним чином, от там змішалося кілька жанрів. Головною такою фішкою, дуже цікавою, я вважаю моновиставу. От Олег чудово, просто чудово зіграв душу письменника. І це, до речі, оцінила Валентина Данилівна. Їй дуже сподобалось, як ти зіграв і молоденького хлопчика, і юнака, і вже таку зрілу людину, і людину похилого віку. У нас є дуже цікаві хроніки архівні, які ми шукали в Державному архіві київському. Головні герої – це 5 студентів наших дніпровських, які роз'їжджаються містами, щоб набрати матеріал про Олеся Гончара і написати есе. Крім того, у нас цікаві експерти, люди, які знаються, да, біографи, знавці життя Олеся Гончара, свідки подій, двоє людей, які мають пряме відношення для створення листа творчої молоді Дніпропетровська. Це така дуже велика вдача, що ми їх змогли знайти, вони дали нам коментарі. Тобто, от нещодавно мені казали, людина, яка подивилася цей фільм, каже, я до сих пір не можу зрозуміти, як вам вдалося взагалі оце все поєднати між собою. А де подивитися? Чи ще для глядача немає доступу? Немає доступу, тому що це знівелює можливість провести прем'єри, як ми планували, в Дніпрі, тобто в великих містах, які мають відношення до фільму. От ми знімали в Харкові. Ну, взагалі зараз сказати про прем'єру в Харкові, да, просто не йдеться. Ну, навіть в Дніпрі це нереально зробити. А мені б не хотілося
Я все одно, знаєте, як режисер вірю в те, що ми зберемо в великому залі наших глядачів, запросимо на сцену наших студентів. Вже були готові футболки з надписом «Олесь Гончар, слово як зброя», сама назва яка символічна. Вже ми записали рекламу на радіо, планували її запускати. Тобто плани були зіпсовані, але це не означає, що ми здалися. Фільм обов'язково побачить, а велика аудиторія фільм цей побачить. Дмитро. Так. Розкажіть, кого грали, про вашу роль, як вживалися в роль, що відчували, чому приймали участь у зйомках? По-перше, нас було 5 студентів, і у кожного студента є своє місто. Наприклад, у мене було місто Новомосковське, як відомо, це батьківщина самого Олеся Гончара. Ми їздили... Було декілька соборів, а саме у Олеся Гончара є повість «Собор». Роман «Собор». І ми заїжджали, а також знімали саме той собор, який описував сам Гончар. Як я до цього прийшов, мені подзвонили і сказали, чи не хочу я зніматися у кіно. А це був мій перший досвід, і я так подумав, чому б ні. Мені було дуже цікаво дізнатися, як це, відчувати. Був волнення, але ми справилися, і це дуже круто. Я тільки хочу тебе трошки поправити, бо ти нервуєш. Насправді батьківщина – це таки Дніпро, він в Дніпрі народився, а потім, коли йому було 3 роки, він переїхав на Полтавщину, на село Сухе. Але він абсолютно правий, Дмитро, ми знімали цей собор, да, і це було дійсно цікаві знімання, і з коптера, і ми заходили всередину, нам дозволили знімати. Дмитро, до речі, дуже гармонійно вписався в фільм, тому що я нервувала, вони ж, ніхто з них не є акторами професійними. Да? І в мене була спочатку спокуса взяти все-таки акторів, які зіграють те, що мені треба. Тому це був такий невеличкий ризик, а може і великий, не знаю, взяти звичайних справжніх студентів, які, по суті, грали самих себе. Ви і не грали, так? Ви просто жили своїм життям. Так. Дмитро, а чому для вас було важливо знятися в цьому фільмі? Окрім того, що він для вас перший. Вже зараз, так, на цій хвилі нашої єдності, патріотичності. Так. Змінили зараз трохи погляд до взагалі, патріотичності України? До всього. Всі змінилися зараз. Так, я став більше патріотом. Я пишаюся тим, що я живу на Україні, а також у місті Дніпрі. Опишіть, як ви бачите прем'єру фільму, коли вже в нас буде перемога? Коли ми почнемо відбудовуватися, відроджуватися? Я дуже чекаю. Як ви уявляєте? Я дуже чекаю, коли вже буде прем'єра, бо я ж бачив тільки свій кусочок. Фрагментик, так. Ніхто, а не весь фільм. Ніхто з них не бачив фільм повністю. Звичайно, їм кортить його побачити, спокуса велика. І вже чекаємо, ось, коли він вже вийде. Хочеться його продемонструвати своїм родичам, і щоб вони побачили, як я граю, як весь фільм ми зробили. Головне, що ми долучились до класної справи, дуже важливої. Ми створили дещо важливе. І ці рецензії Валентини Данилівни було для нас дуже важливі, може, найважливішими. І коли вона сказала, що це дійсно класна робота, подякувала, це для нас, мабуть, дуже велика мотивація. Так. Олег, розкажіть, будь ласка, про вашу роль. Роль. Дуже цікава роль. Так ще сталося, що Катерина зателефонувала. Каже, Олег, треба. Треба і швидко треба. Дуже швидко. Дуже швидко треба. І давай же ж текст вчити. По-перше, Гончар. Трошечки ближче до мікрофону, ласка, прошу. Дякую. По-перше, Гончар. І записи, особисті записи. Це я вже казав одного разу. Дуже таке особисте. І долучати якусь людину, давати їй доступ посторонній людині до такого особистого. До щоденника. До щоденника. Це
Дорого коштує. Як все вийшло, я не знаю. Теж хочу подивитися. Важко. Як відчуваєте? Як відчуваю? Відчуваю, що як завжди щось не так. Воно, знаєте, як завжди на себе зі сторони дивишся і о, тут не то, і це не так, і тут не так. Самокритично. Думаю, що все одно буду дивитися досить самокритично. Мені в цілому цікаво, що ж таке вийшло, бо жанр. Тут тобі і документальне, тут тобі і епізоди, тут і вистава. Вистава в фільмі – це щось новеньке. У нас такої практики не було до цього. Вистава в фільмі – це дуже цікаво подивитись, що воно буде. Тобто ви відчуваєте, що все ж буде маленька критика до себе? Та не маленька. Буде і буде. Чому для вас ця стрічка важлива? Уже, якщо порівнювати зйомки тепер, до та зараз, так. Тепер вже, так, да, тепер ще важливіше. До. У порівнянні. В порівнянні до. Долучитися до українського, до нашого, до історії. Зараз тепер все набуває зовсім інакшого сенсу. Я навіть згадую деякі сцени, які були про Харків, про Київ, де він сидить. Під обстрілами, під там вітер, обстріли, кулі, мертві, вся оця катавасія. Ну, я думаю, що зараз би я б вже інакше це зіграв. Зараз вже побачивши і побувавши в деяких містах України, я б вже інакше зіграв деякі речі. Тим більше, що все якось так пророче відбулося. І Київ, і Харків, і захоплений Харків, до речі, фашистами, ти ж пам'ятаєш? Як ти казав, не Харків взагалі зараз це за оповідями новий Вавилон. Життя кипить, але дурне, безбожне. П'янке. До речі, може, якщо якісь репліки пам'ятаєте маленькі, то ми будемо вдячні, якщо щось прочитаєте. Ну, то це була одна із. Може, одна з них. Заворожує, якщо чесно. Ні. Чекаємо прем'єр. Я хочу сказати, що від себе додати, що Олегу треба було, окрім того, що вивчити за короткий термін дуже великий об'єм тексту і не відхилятися ні на одне слово, тому що це прямі цитати з щоденників Гончара. Це діалект. Так, і така висока така мова, да, художня. І йому треба було зіграти маленького хлопчика, який там йде до школи, вчиться писати своє ім'я, да, пояснює взагалі, розказує про свою бабусю так зворушливо, розказує про перші роки навчання, а потім сумна тема Голодомору. Знову ж таки, ми знаємо, да, чому це сталося, чому гинули українці. Знову це такі відчуття викликає созвучні з тим, що зараз відбувається. І потім просто в самому фільмі Олег, наш доросліше, да, поступає в хак. Олесь. Душа. Душа Олеся. Вчиться, бореться, да? Потім починається війна, тобто в нього змінюються рухи, риторика, змінюється голос. Це треба було зіграти і, ну, я можу сказати, як режисер, я задоволена. Це була, ну, це був, знову ж таки, ризик, да? Але він виправдався. Я абсолютно от задоволена результатом. Я радію, що це був саме Олег. Дуже добре. Катерина, а розкажи, будь ласка, ще про мету фільму. Тоді вона, мені здавалося, лежала майже на поверхні. Людина, яка народилася в Дніпрі, людина, яка боролася з системою, а це завжди викликає такий відгук, знаходить в моєму серці, тому що в мене родина постраждала від репресій, в мене був репресирований мій дід в 37-му році і мій батько, син ворога народу, і все, що всі люди, які якимсь чином боролися з системою тоталітарною, все це мені близько по темі. Тому я в Олесі Гончара побачила таку цікаву особистість. При цьому він вже ж зміг дійти до дуже високого рівня. Да? Ця людина була не просто письменником,
вона певних висот досягла в своєї кар'єрі. І в тому, але при цьому залишилася патріотом України. Як це в ньому все перепліталося? Як він взагалі, як він спав, як він, про що він думав? Як це, які процеси відбувалися в його душі? Це мені, як та не обов'язково, як режисера, як людині, дуже було цікаво досліджувати. Мені ще таке питання буде до всіх трьох спікерів. Що Олесь Гончар відчував зараз, якби був би живий? Олег, з вас почнемо. Це риторичне запитання. Звідки ж я можу знати, що б відчував Олесь Гончар? Ну, якщо я думаю, от якби на мене подивився, сказав би, господи, господи. А в цілому, ну, я думаю, був би задоволений, хоч би про те, що не мовчать. Не мовчать про те, що зараз звикли мовчати всі, що не забули. Я думаю, він був би радий за це. Те, що продовжується справа якимось чином. За те, що люди не зламні, не поборні. Думаю, був би радий. А я думаю, що він би був в рядах людей, які зараз борються і докладають максимум зусиль. Він був би або волонтером, або десь, в залежності від того, в якому віці він от з'явився перед нами. Але я абсолютно впевнена, що ця людина настояла би осторонь, як вона настояла, коли був Майдан, і в 91-му році голодували студенти, він прийшов їх підтримати, це є в нашому фільмі. Коли він оголосив незалежність України, це саме він зробив. Тобто він точно настояв би осторонь, і він би боровся, ну, принаймні, своїм словом. Ми, не даремно, чули, да, чули ми, б його, ми б його чули, і не даремно наш фільм називається «Слово як зброя». Зброєю зараз є все, і слово також. Дмитро? Я навіть не знаю, що доповнити, але я згоден з Катериною і з Олегом. Ну, ти, що б він, наприклад, подумав або сказав? Ну, уявімо, що йому, наприклад, там, років 40-50, ну, вже зрілий вік, вже кар'єра, там, наприклад. Де записуватися в добровольчий батальйон, як ти сказав? Мені здається. Взяв би зброю в руки і пішов би воювати. За свою батьківщину, так. Так. Катерина, до вас останнє питання, якщо можна, коротенько, однак. Ви, як ніхто, пропагандуєте українське, все українське. Зараз, слава Богу, всі відчувають в собі код нації. І навіть, якщо говорити про українське кіно, там відкриваєш Мегаго, і там рекомендовані «Тематика і Даша», «Спадок» і так далі. Тобто українські стрічки. Наскільки тепер ми повинні це дивитися? Наскільки тепер ми повинні і сподіваємося, що після нашої перемоги українське кіно, от як воно зміниться? О, кардинально. Я думаю, що зараз вже нікого не прийдеться примушувати, щось доводити, там щось кричати про шукати інвесторів. Да. Ну да, я думаю, що буде новий виток для українського кіно, і в світі будуть дуже з великою цікавістю дивитися все українське, дивитися, слухати. Да, все, що пов'язано з Україною, буде отримувати відгук в Європі. А ми, в свою чергу, маємо прикласти максимум зусиль, щоб це було якісні речі, якісні фільми. І насправді тем просто безліч. І в мене руки чухаються зняти наступні стрічки, які теж пов'язані з Україною. Бо я про що? Так, а тепер стільки героїв нових. І ну, зрозуміло, що будуть стрічки дуже важкі для нас. Дуже важкі. Загалом це буде, мабуть, документалка, да? І документалки, я думаю, і будуть дуже потужні, художні. Тут стільки історій, тут просто історій така кількість, що буде не один фільм. Так. Тому ми чекаємо, нам головне перемогти, ми всі віримо в перемогу і зараз маємо докласти кожен, да, якісь зусилля, щоб цю перемогу наблизити, так як робив це Гончар за допомогою слова. А перемога точно буде за нами. Слава Україні! Героям слава! І смерті ворогам. Я нагадую, що ми щойно говорили про те, що так відбулася невеличка маленька міні-прем'єра перед родичами Олеся Гончара
презентувала їм український повнометражний фільм «До дня народження Олесі Гончара», 3 квітня було «Олесь Гончар. Слово як зброя». Сьогодні в наших гостях була Катерина Стрельченко, режисерка та продюсерка фільму, Дмитро Шведов, актор та актор Олег Олексійчин. Я дякую вам, що завітали. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Залишайтеся з нами.